Вітаю вас, дорогі глядачі, і пропоную продовжити розмову про імена, прізвища по батькові, а особливо пригадати способи перекручування таких іменників. Наприклад, прикметникові прізвища набувають неукраїнського звучання «рябой», «рудой», «сухой», навіть «швидкой». Оскільки таких парадигм відмінювання нема в українській мові, то відмінювати либонь треба рябоя, рудоя, сухоя, швидкоя. Ну, а щоб уникнути таких парадоксів, варто повернутися до звичайних українських форм. Рябий, рудий, сухий, швидкий. Третій покруч – це заміна закономірного звука і на недоречний в таких позиціях «е» або «є». Наприклад, кажуть «бєлік», «білошапка», «венік», «гнєдаш», «охремчук», «пасєка», «сєрік», «стрільчук», навіть «поїхало». Аби не нагадувати подрузі голохвостого Проні Прокопівни, котра казала, що вона не сіркова, а сіркова, носіям згаданих прізвищ краще нагадати їм літературного українського звучання. Прізвища «білик», «білошапка», «віник», «гнідаш», «охрімчук», «пасіка», «сірик», «стрільчук», «поїхало». Наступне перекручування – це уставляння зайвих звуків, зміна закінчень. Гавва, Ліппа, Салло, Круппо, Неллін, Дяченко, Третьяк, Ільєнко, Касьяненко, Тетяныч, Ульяненко. За допомогою цих хитрощів можна, але чи варто, затемнити зміст, хіба що в прізвищі Неллін, від Нелин – дуб, що не линяє, тобто не скидає листя на зиму. Щодо решти, всім одразу спадають на думку слова Гава, Липа, Сало, Купа, Дяк, Третьяк, Ілля, Касян, Тетяна, Уляна. Не смішімо ж людей і пишімо правильно. Гава, Липа, Сало, Купа, Нелин, Дяченко, Третяк, Ілленко, Касяненко, Тетянич, Уляненко. Наступне перекручування – це нехтування правила чергування «оз» і. Кажуть «біловол», «рябоконь», «кот», «поп», «друмноход». Виходить, що для того самого слова існують різні правописи, залежно від виконуваних ним функцій. Але така практика суперечить українському правописові, тому слід писати «біловіл», «рябокінь», «кіт», «піп», «дрібнохід», не забуваючи, однак, про чергування «біловола», «рябоконя», «кота», «попа», «дрібнохода». Наступне перекручування – це винайдення нових атропонімічних суфіксів. Калініченко, Резніченко, Огороднік, Ваденіч, Варєнік, Кірік, Мєчніков і подібне. В українській мові закономірними є суфікси «ик» та «ич». Після голосних – «їк» і «їч». І треба казати «котик», «галич», «слоїк», «груїч». Суфіксів «ік» «іч» нема. Тож правильні написання згаданих прізвищ такі Калиниченко, Різниченко, Огородник, Веденич, Вареник, Кирик, Мечников. Наступне – це написання на кшталт Денісов, Данілов, Лебедєв, Шумілова, Архіпова. Жодними міркуваннями внутрішньомовного характеру такого виправдати не можна. У близькоспоріднених мовах і не тільки слов'янських, які користуються однією графікою, основи спільних слів пишуться однаково, а вимовляються по-різному, згідно з законами кожної мови. Скажімо, ім'я Ізаура французькою мовою пишеться Ізаур, португальською також, а вимовляється відповідно Ізор та Ісаур. Тож нам треба писати Денисов, Данилов, Лебедів, Шумилова, Архипова, бо вимова типу лєбідів, Денісов – це справжнє знущання з фонетичної системи української мови. Перелічені способи не вичерпнуть списку перекручень українських прізвищ. Є такі спотворення, що не вкладаються в жодні рамки. Алексєєнко, Алексієнко, Аніщенко, Вірімєєнко, Гріщук, Зімніч. Найсумніше в цьому ще раз наголошу те, що носії прізвищ змирилися з перекрученнями їх. Одні вперто повторюють, що в них так записано в паспорті, інші намагаються навіть застосувати власну етимологію. Мовляв, Грищук походить не від Гришко, а від Гріх. Зимнич – не від Зимний, як Дивнич – від Дивний, а Білич – від Білий, а від Зима і Піч.
Але ж тоді відмінювати прізвище «зимніч» треба «зимночі», «зимнічу». «Куцовіл» – не від «куцеївіл», а від «куцаволя». Через це «куцевол» затемнюють прозору етимологію, наводять туману, якщо висловлюватися фразеологізмами. Не варто обстоювати спотворені історичними обставинами форми прізвищ. Треба відродити справжні прізвища, як і цілу націю. Це явище одного порядку. Не перетворюємо себе на мину Мозайла, котрому прізвище українське заважало жити і процвітати. Тому любіть українське слово, українське ім'я, українське прізвище. Любіть та плекайте рідну українську мову. Вітання усім, хто у цю вечірню пору приєднався до нас в ефірі «Вісті ТТБ». І розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. За рейтингом відкритості міст України – Заліщики на третьому місці. У Тернополі злодій хотів обікрасти квартиру, але опинився у пастці. Незважаючи на заборону, в обласному центрі продають підсніжники. Відома художниця Ольвія Гольц поділилася із тернополянами творчими секретами. Оприлюднили рейтинг відкритості міст України. Найбільш відкритими з точки зору використання публічних коштів перед своїми громадянами є міста Нетішин, Сколе та Заліщики. Про це йдеться у рейтингу «ЄДата». У конкурсі взяло участь 447 міст. Рейтинг формували за трьома ключовими показниками, а саме рівень реєстрації, приріст внесених документів і наповнення кабінетів. У Тернополі почали продавати підсніжники. Квіти занесені до червоної книги, і за знищення їх передбачена адміністративна відповідальність. Втім, це чомусь не зупиняє продавців. Зараз вартість букетика підсніжників коливається від 20 до 25 гривень. Попри те, що ці квіти занесені до Червоної книги України, і за збирання чи знищення однієї рослини штраф від 42 до 65 гривень, люди продовжують йти на протиправне. Скільки підсніжники? 20 гривень. Самі вирощували чи? Сама вирощувала. От кажуть, що штраф передбачений за продаж підсніжників. Ви не боїтеся? Та яке вдома мають, щоб ще боятися. Але кажуть, що навіть ті, що вдома вирощують. Так. Ну то хай дають роботу нам, ті ми не будемо вирощувати. Опитані нами тернополяни негативно ставляться до продажу червонокнижних рослин. Категорично проти цього. Чому? Це варварство. Варварство, нищимо природу. Негативно, тому що якщо заборонено, то значить не можна, але якщо не мають за що жити, то нічого дивного. Якщо їх виривають в великих кількостях, великих масштабах, в лісах і так далі для такого масштабної реалізації, то я проти. Але якщо це якась бабуся, яка справді з села не має грошей, не може забезпечити собі нормального або більш-менш нормального існування і для того вириває кілька квіточок, щоб продати, то нічого поганого в цьому не бачу. Згідно зі статтею 88 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України, тягне за собою накладення штрафу від 1700 до 3655 гривень із конфіскацією незаконно добутого. Ця стаття переважно передбачає, що наші працівники чи громадські інспектори складають протоколи, і відповідальності притягують, постанови виносять суди. Ми матеріали, згідно статті 257 Кодексу про адміністративні правопорушення, направляємо суди, де вони приймають рішення щодо накладення штрафу і подальшої відповідальності цих осіб. Михайло Онищук каже, минулого року під час спільних рейдів з поліцією було зафіксовано 13 порушень та притягнуто до відповідальності 4 осіб. Цього ж року такі перевірки розпочнуть всередині лютого і триватимуть вони до кінця травня. Тарас Бурак, Юрій Багрій, Оксана Галіяш, «Вісті ТТБ».
у лісосмузі поблизу села Біла Чортківського району знайшли боєприпас Другої світової війни. Артилерійський снаряд калібром 76 мм виявили місцеві жителі. Фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління ДСНС знешкодили боєприпас, підірвавши його. У Тернополі затримали квартирного злодія. Чоловік проник до помешкання, що на вулиці Золотогірській. Дзвінок на лінію 102 про, ймовірно, сторонніх людей у житлі надійшов від сусідки близько 12-ї. На місце виклику одразу виїхала слідчо-оперативна група і патрульна поліція. Вони заблокували усі виходи і обшукали приміщення. Сторонню особу знайшли на добудованому горищі. Чоловік там заховався між старими речами. Його затримали, в ході перевірки з'ясували, що крадій – 29-річний мешканець Івано-Франківської області. Раніше чоловік неодноразово судимий за майнові злочини. Наразі триває слідство. Стару поштівку надіслано 110 років тому із села Могильниці Тернопільської області у Брюссель. Продають на торгах у Польщі. Дата відправки 17-го числа, а штамп у Брюсселі поставлений 19 березня 1908 року. Поштівку оцінили у 95 злотих. Відома майстриня, художниця Ольвія Гольц, поділилася з тернополянами творчими секретами використання слов'янської символіки в декоративно-ужитковому мистецтві під час спеціальної лекції-тренінгу. Враженнями поділиться наша Анжела Шова. Справжнє ім'я мисткині – Ольга, але в творчих колах вона відома як Ольвія Гольц. Містичне сприйняття світу, намагання розібратися в сакральності древніх слов'янських символів підштовхнули її до створення і пошуку сучасних технік. Тридекор, вишивка і мережка, принт-декор – це картини, речі практичного ужитку, які можуть бути оберегами дому, сім'ї, добробуту, любові. Художниця визнає, її роботи потребують кропіткої, часом виснажливої праці, але це приносить їй справжнє задоволення. Мінімум місяць часу йде, тому що швидко можна зробити живопис під натхнення, а вишита річ, вона в будь-якому разі виконується довше. Я коли починала працювати, то просто навіть засікала собі час, вставала зранку, ну так, щоб не портити очі, вставала, як тільки сонце встає. Вставала тільки для того, щоб вишивати при денному освітленні. Тому що при вечірньому освітленні, особливо на темній тканині, вишивати дуже тяжко. Ольвія Гольц розповіла, її роботами чомусь більше цікавляться в Європі, ніж в Україні. І це засмучує, адже вони роблять наше речове середовище гарнішим, змістовнішим, комфортнішим. Я вважаю, що це досить цікаво. От різні символи, які захищають людину, які там допомагають їй, вселяють віру. Це досить цікаво. Тільки за те, щоб українці, можливо, якось досліджували вишивки наших прадідів, пращурів і використовували це зараз у своєму побуті, у своїх домівках. Тому твори майстринь, які були представлені, дуже вразили мене, надзвичайно було цікаво. Ольвія Гольц переконана, її техніка унікальна і повторити її не зможе ніхто, бо це оригінальні авторські речі, які несуть в собі закодовану енергетику, думки, мрії і головне – сакральні знання старослов'янської символіки. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Олімпійська чемпіонка в естафеті Олена Підгрушна буде нести прапор нашої держави на церемонії відкриття 23-х зимових олімпійських ігор. Про це повідомляє офіційний сайт Національного олімпійського комітету України. Рішення ухвалили самі спортсмени під час загальнокомандних зборів олімпійської збірної. 23-ті зимові олімпійські ігри 2018 в Пхьончхані відкриють в п'ятницю 9 лютого, а вже наступного дня розіграють перші комплекти нагород. І у найближчі дні на Тернопільщині спостерігатиметься ускладнення погодних умов. Про це повідомляє завідувач сектору організації робіт обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Помірні опади, налипання мокрого снігу та ожеледиця на дорогах. Така погода зберігатиметься до 10 лютого.
у зв'язку із виходом цвого з Балкан і переміщенням його через територію України на Тернопільщині 8 та 9 лютого очікується ускладнення погодних умов. 8 лютого вночі невеликий, а вдень місцями помірні опади, переважно у вигляді мокрого снігу. На дорогах посилюватиметься ожеледиця, місцями ожеледь та налипання мокрого снігу. Вранці день подекуди туман. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, вночі та вранці поривчастий. Температурні показники впродовж доби коливатимуться від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. 9 лютого сніг місцями посилиться. Очікується інтенсивність снігу від невеликого місцями до сильного. Подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. І коливання температурних показників вночі буде в межах від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. І такі новини на сьогодні. Миру та добра усім нам і до зустрічі в ефірі уже завтра.